19 на годинник. Час новин на ЮА Житомир. Мене звати Юлія Головня. Вітаю вас. На Житомирщині за добу COVID-19 підтвердили у 16 людей, розповів Суспільному голова облдержадміністрації Віталій Бунечко. Загалом в області на коронавірус захворіли 1500 жителів, 1078 з них вже одужали. Сорок людей перекрили рух транспорту у селі Двірець Житомирського району. Жителі вимагали від Держгеокадастру отримати земельні ділянки, оскільки з 2016 року отримують лише відмови, каже голова Вартокиївської сільської ради Валентина Гурківська. Йосип Лебіхівський проживає у селі Кодня Житомирського району. Чоловік розповідає, що не може отримати земельну ділянку як учасник бойових дій ще з 2015 року. У 2015 році я подав документи на оформлення земельної ділянки. У нас була в селищній раді земля резерву, але вона була видана місцевим жителям як в оренду. Я взяв погодження селищної ради і пішов в Держгеокадастр отримати погодження там. Мені видали дозвіл на оформлення технічної документації, і потім мені відмова прийшла. В нас також люди, які тримали землю, подали на оформлення. Приходили відмови, а потім в селищну раду прийшла форма документів на затвердження на ті земельні участки, що люди вже оформляли. Місцеві жителі не можуть отримати, а непонятно хто, виходить, почали отримувати цю землю. Ольга Поко також прийшла сьогодні перекривати дорогу. Жінка каже, що з 2019 року намагається отримати земельну ділянку у селі Іванків, яку вона разом з батьками обробляє вже багато років. З дитинства ми обробляли город, ми його вирішили приватизувати. Ми подали документи, нам перший раз прийшов відказ, потім ми подали знову заяву. З Держгеокадастру прийшов дозвіл 16 червня, що надає дозвіл на розроблення земельної ділянки. Ми почали займатися цими документами, почали оформляти, почали приватизувати. Я проплатила 5200, але виявляється, що на нашу ділянку вже існує держкадастровий номер 1.03. Інша земля, вона все зайнята. За словами голови Вертокиївської сільської ради Валентини Гурківської, з 2016 року відмову про надання землі отримали понад 70 місцевих жителів. Ті люди, які звертаються в Держгеокадастр в Житомирській області щодо оформлення права власності на земельні ділянки, які вони ними користуються з 2000 року, хочуть використати своє право і оформити власність. З 16-го року до 20-го року включно дані земельні ділянки не надаються, надаються відмови. Близько 70-80 чоловік в даній, як кажуть, кількості і наші учасники АТО. В травні було звернення щодо вчинення злочину. По липень місяць не було ніяких вчинено дій, але сьогодні пообіцяли, що вже звернулися до суду щодо накладання арешту на дані земельні ділянки. Члени громадського формування з громадського порядку. Статті 185.1. Порушення порядку організації та проведення зборів. Охорону правопорядку під час перекриття руху забезпечували 25 працівників Житомирського районного відділення поліції та патрульних поліцейських, каже керівник Житомирського районного відділення поліції Володимир Богатков. 25 працівників особового складу Житомирського районного відділення поліції, також управління патрульної поліції в області забезпечили охорону публічного порядку під час масових заходів, які відбували в селі Двірець. Місцеві мешканці здійснювали безперервний рух по пішохідному переходу. Вказаний рух тривав протягом 7-10 хвилин, після чого акція завершилася. Представниками місцевих мешканців безперечно буде діалог. Кримінальне провадження, яке розслідується Житомирським відділом поліції, взято на контроль головним управлінням Національної поліції в області. Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному. Кореспонденти Суспільного спілкувалися з представницею Держгеокадастру в області Світланою Розмаїтою. Посадовиця сказала, що зв'яжеться з нами пізніше та до кінця робочого дня. На дзвінки кореспондентів Суспільного вона не відповідала. Фермер Ярослав Мовчун, житель села Нові Озаряни Брусилівського району, вирощує лохину з 2013 року. Чоловік каже, що на 4 гектарах росте 13 тисяч кущів, а це 9 різних сортів ягід, які дають плоди з середини літа і до пізньої осені.
Це наше демополе, приблизно 0,8 гектар, і це приблизно там 2 з чимось тисячі кущів. Лохина вже достигає. Взагалі ці сорти починають плодоносити приблизно там на початку липня, але буквально вже за декілька днів ми вже починаємо збирати першу стиглу ягоду. Вона достигає нерівномірно. Спочатку починає достигати саме та ягода, яка ближче до кінця кісті. Перша, це має бути синій забарвлений колір, ближче до блакитного. Ну і, чесно, завжди треба першу ягодку куштувати. Вона буде солодка та стигла і досить сочна. Таких ягід із одного куща лохини за сприятливих погодних умов можна зібрати до 3 кілограмів. Кущ починає плодоносити на третій рік після висадки, каже Ярослав Мовчун. Лохина плодоносить майже до 100 років, від 60 до 100 років. Тут оновлювати сорт, потрібно розуміти, як його оновити і чи не потрібно буде потім викидати його. Тому що дуже багато сортів, які з'являються, все ж таки більш маркетинговий хід, аніж новий сорт. Є декілька сортів, які є базовими, які є основними такими батьківськими сортами для інших. Зараз на 4 гектарах у Ярослава росте близько 13 тисяч кущів лохини. 3 тисячі з них уже дають плоди. У нас були заморозки, в нас була тепла зима, це не дуже добре для кущів. В нас була холодна весна, це теж не супер. І в нас було досить багато злив, і ще одне в нас був дуже сильний град, який теж все-таки завдав шкоди. Тому цей рік не найкращий для вирощування ягід. Буквально 2-3 дні ми почнемо збирати врожай, але цього року ми починаємо набагато пізніше, ніж минулі роки, тому що досить холодна весна була, і трошечки буде старт пізніше. Того року ми, здається, почали 5 чи 4 навіть липня. Зараз почнемо, мабуть, 12-го. Але радує те, що ягода все-таки набирає смак завдяки погоді, і, я думаю, будуть всі задоволені. Ми просто закохалися цю ягоду, тому що вона корисна, смачна, вона транспортабельна, вона рентабельна, але все-таки це деякий челендж, тому що ягода досить важка і примхлива в вирощуванні. Це один із найкращих у світі антиоксидантів, і вона входить до категорії так названих суперфудів. Ягід, які містять максимальну кількість вітамінів та мінералів. За словами фермера, щоб зібрати гарний урожай, потрібно дотримуватися технологій. Для поливу та внесення добрива у ґрунт Ярослав використовує автоматизовану програму. Ми вносимо добрива при підживленні будь-якої ділянки, наприклад, зараз включимо ділянку лохини. Все, і в нас вже йде вода в системі на полив. І можемо додати добриво, яке в нас заздалегідь замішується в баках, додаємо добриво. Головним у своїй роботі Ярослав Мовчун вважає виростити якісну та смачну ягоду. Сергій Косюченко, Ігор Грач. Новини на Суспільному. На цю годину все. За новими подіями слідкуйте на нашій сторінці у мережі Facebook, Telegram, Instagram та на офіційному сайті. Не хворійте, бережіть себе та своїх рідних. Далі інформація від синоптиків. За інформацією синоптиків, завтра, 10 липня, у Житомирі та області буде хмарно. Вітер північно-західний до 5 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі від 10 до 13 градусів тепла. Вдень від 23 до 25 градусів вище нуля. У Житомирі вночі очікується від 9 до 14 градусів тепла. Вдень від 25 до 27 градусів вище нуля.